Ізраїль планує депортувати зі своєї території 40 тисяч африканських біженців. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Чимало нелегалів оселилися у незаможних районах на півдні Тель-Авіва. Між ними і місцевими жителями час від часу виникають сутички. Раніше вже депортували майже 20 тисяч африканців. Крім того, аби припинити потік нових нелегалів, звели загорожі на кордоні з Єгиптом. Новий інтенсивніший етап депортації проводитимуть без згоди біженців. Їх примусово відправлять до третіх країн. А протягом кількох місяців зачинять тимчасовий табір у пустелі Негев. ВОН вже висловили з цього приводу глибоке занепокоєння.